Усім привіт! У ці дуже складні часи у нас у всіх виникла велика потреба у системах автономного живлення. Так само, як і для багатьох вас, вони для мене були чимось незрозумілим, але було потрібно у цьому всьому розібратись. Сьогодні я хочу вам на прикладі відомого бренду станцій Blue Yeti розповісти про те, що таке зарядні станції, як правильно обрати цей великий пауербенк для себе та як його можна використовувати у житті. Цей огляд буде складатися з декількох великих розділів. Що таке зарядні станції та як їх можна використовувати, як обрати необхідну ємність та потужність станції, та які зарядні станції пропонує бренд Blue Yeti. Як завжди, велика подяка нашим захисникам за те, що ми маємо можливість записувати цей огляд. Ви дійсно найкращі. Ну, а тепер поїхали. Що таке зарядна станція? Якщо коротко, це великий та потужний пауербенк, який завдяки великому запасу енергії може заряджати різні пристрої. Та окрім виходів USB, має роз'єми на 12 та 230 Вольт для підключення різних пристроїв – ПК, якогось освітлення, електрочайників чи якихось інших побутових чи будівельних приладів. Сучасні зарядні станції вміють працювати у режимі джерел безперебойного живлення або, як це називається англійською мовою, UPC. Коли вони під'єднані до електромережі, вони заряджаються самі, а також передають струм до під'єднаних пристроїв. Під час вимикання електромережі вони продовжують запитувати під'єднані пристрої вже від батареї. Це дозволяє, по-перше, уникнути аварійне відключення таких приладів, як персональні комп'ютери, по-друге, забезпечити роботу при відсутності електромережі. Сучасні електростанції можуть заряджатися від різних джерел живлення, від звичайної електромережі, від автомобільного прикурювача, від 12-вольтового автомобільного акумулятора чи сонячних панелей. Ну добре, ви зрозуміли, що таке зарядна станція, тепер треба розібратись, як обрати зарядну станцію для ваших потреб. У зарядних станцій є три найважливіші характеристики, з яких я раджу починати свій вибір. Це ємність, максимальна та пікова потужність. Так, є ще важливі характеристики, на котрі треба звернути увагу при виборі, такі як тип батареї, роз'єми, час заряджання тощо. Але починати треба з цих трьох характеристик, тому що від них залежить клас пристрою та його вартість. Спочатку ми на прикладі бренду Blue Yeti подивимось, яку потужність пропонують взагалом у зарядних станціях. Потужність вимірюється у ватах. Давайте дивитися. Максимальна потужність станції Blue Yeti EB3A 600 Вт, пікова 1200 Вт. Blue Yeti EB70 – максимальна потужність 1000 Вт, пікова 1400 Вт. AC300 плюс B300 – максимальна потужність 3000 Вт, пікова 6000 Вт. Це означає, що до зарядної станції EB3A можна під'єднати пристрої, які загально споживають 600 Вт, або миттєвим стрибком 1200 Вт. Що таке миттєвий стрибок? Я ще розповім. Важливо розуміти, що незважаючи на те, що на цій станції лише одна розетка, ви можете під'єднати до неї мережевий фільтр на декілька розеток, якщо загальна потужність приєднаних пристроїв не буде перевищувати потужність станції. Тобто для підрахування максимальної потужності для вибору станції вам потрібно скласти список пристроїв, які ви хочете одночасно забезпечити струмом та підрахувати їх загальну потужність. На багатьох пристроях ця інформація є на блоках живлення чи у інструкції. На крайній випадок є Google, можна вбити назву цього пристрою та побачити, яка там максимальна потужність. Зараз ви бачите, як приклад, список приладів, які я хочу забезпечувати струмом під час відключення мережі у себе вдома. По ній я розумію, що для забезпечення одночасної зарядки ноутбука та смартфона, роботи газового котла, ТВ та освітлення у кімнаті мені потрібно 331 Вт. Але якщо я захочу ще увімкнути невеличкий чайник чи гриль, знадобиться ще 700 Вт. Та загальної потужності потрібно вже
1031 Вт. Таким чином, ви можете дуже легко підрахувати, якої потужності вам необхідна зарядна станція. Ще я хочу додати, що під час цих розрахунків ви повинні розуміти, що такі прилади, як чайник або гриль, які споживають досить багато потужності, вони не будуть працювати постійно. Ви захочете підігріти воду, від'єднали котел чи телевізор, підігріли воду, потім під'єднали котел до станції. Таким чином, вам потрібно зрозуміти, у яких комбінаціях ви плануєте використовувати ці прилади зі станцією, щоб не купляти станцію більш потужну, ніж вам необхідно. Те стосовно пікової потужності або стрибков. Є такі прилади, які під час запуску споживають набагато більше потужності, ніж зазвичай. Наприклад, погружні насоси чи пилососи. Ти їх, коли вмикаєш, вони можуть споживати 1000 Вт. А через декілька секунд вже 600 Вт. Це треба теж враховувати та знайти цю інформацію у посібнику користувача до цих приладів. Саме для цих приладів у зарядних станцій є таке поняття, як пікова потужність. Зарядна станція може короткостроково віддати 1200 Вт, але це на декілька секунд для запуску цих приладів, а потім вже виходить на свою максимальну потужність 600 Вт. Як обрати необхідну ємність станції. Сподіваюсь, ви вже підрахували, якої потужності станція вам необхідна. Тепер будемо рахувати ємність. Ми звикли, що ємність пауербанків вимірюється у міліампер-годинах. Але якщо подивитись на характеристики зарядних станцій, там якісь ватт-години. Наприклад, ємність станції Blueyeti EB3A 268 ватт-годин, EB70 – 716 ватт-годин. А це 300 плюс B300 – 3072 Вт-години. Показник Вт-години говорить нам про те, скільки заряду може накопичувати станція в себе. Для прорахування часу роботи потрібно поділити ємність станції на сумарну споживну потужність ваших приладів. Наприклад, телевізор споживає 84 Вт у годину, а ємність станції Blueyeti EB70 – 716 Вт-годин. Потрібно 716 розділити на 84. Виходить 8,52 години, або 8 годин 31 хвилину. Але це дуже приблизний розрахунок, тому що є таке поняття як ККД – коефіцієнт корисної дії. У різних станцій він може коливатись від 70, якщо це якась така собі станція, до 90%, якщо це класна сучасна станція. Тому, щоб ваші розрахунки були більш точнішими, спочатку треба брати загальну ємність станції та множити на відсоток ККД, та лише потім розділяти на потужність пристрою. Наприклад, ємність станції Blueyeti EB70 – 716 Вт-годин. Множимо на 90% ККД – це 644 Вт-години. Ділимо на потужність телевізора 84 Вт, виходить 7,66 години, або 7 годин 40 хвилин. По особистому досвіду хочу сказати, що так можна досить точно розрахувати час роботи пристроїв. А якщо ви хочете одночасно використовувати декілька пристроїв від зарядної станції, то сумуйте їх потужність та робите ці ж самі розрахунки. Але теж треба розуміти, що такі прилади, як туристичний чайник, який споживає 700 Вт, він не буде працювати у вас годину поспіль. Тому для таких приладів, які споживають багато, але працюють недовго, краще підрахувати, скільки разів ви зможете їм скористуватись від одного заряду станції. Як це порахувати? Беремо ємність станції EB70 – 716 Вт-годин. Множимо на 90% ККД – це 644 Вт-години. Чайник за 5 хвилин витрачає 700, ділимо на 60 та множимо на 5 – це 58 Вт-годин. Ємність станції ділимо на 58 Вт-годин, виходить 11. Тобто заряду станції вистачить на 11 разів використання такого чайника. Так, це були найголовніші критерії, по яким ви будете обирати собі станцію. Це ємність, максимальна та пікова потужність. Тепер я хочу вам продемонструвати, які зарядні станції пропонує бренд Blueyeti. Та, звісно, порадити, як їх можна використовувати. Перед тим, як перейти до моделей, я хочу зауважити, що усі зарядні станції Blueyeti
мають літій-залізно-фосфатні батареї, які у порівнянні з звичайними літій-іонними мають набагато більший термін експлуатації. Середнє зниження ємності у літій-залізо-фосфатних батареях 20% після 2500 циклів. Звичайних літій-іонних 20% після 500 циклів. Різниця дійсно дуже велика. Також додам, що вбудовані у станції інвертори видають чисту синусоїду. Це означає, що до них можна під'єднати будь-які прилади, чутливі до якості та стабільності напруги, потужність яких відповідає характеристикам станції, навіть такі, як більшість сучасних газових котлів. Почнемо ми з Blue Yeti EB3A. Максимальна потужність 600 Вт, пікова 1200 Вт. Ємність батареї 268 Вт-годин. Час зарядки від електромережі у турборежимі від 1 години 18 хвилин. Вага 4,6 кг. Ця станція має досить гарний набір варіантів під'єднання ваших пристроїв, серед яких один 12-вольтовий роз'єм типу автоприкурювача, два 12-вольтових роз'єми DC5521, у який можна під'єднати різні пристрої, які споживають 12 вольт, наприклад, роутери, настільні лампи тощо, два USB-A, один USB-C стандарта Power Delivery та одну розетку на 220-240 вольт з чистою синусоїдою. Для заряджання станції тут є роз'єм для заряджання від автоприкурювача чи для заряджання від сонячних панелей та роз'єм для заряджання від електромережі. Що важливо, блок живлення знаходиться у самій станції та не займає додаткове місце зовні. Та і якщо що, кабель стандартний, який можна легко замінити. Також у станції на корпусі є ліхтарик, який працює у трьох режимах: менша яскравість, більша яскравість та режим SOS. Кнопка запобіжника, зверху ручка переноски та бездротова зарядка на 15 Вт. Усі роз'єми та ліхтарик розділені на сектори, у яких є окремі кнопки вмикання. На корпусі також є дисплей, на якому відображається вхідна та вихідна потужність, відсоток заряду станції та орієнтовний час роботи під поточним навантаженням. А якщо станція заряджається, то виводиться приблизний час до повної зарядки. Станцію можна додати у фірмовий додаток Blue Yeti завдяки вбудованому Bluetooth. У ньому можна подивитись поточне навантаження чи струм заряджання, вмикати чи вимикати сектори роз'ємів, а також зробити деякі налаштування. Наприклад, обрати режим заряджання, стандарт тихий чи турбо. Також тут можна обрати час до автоматичного відключення, увімкнути режим powerlifting задля включення можливості видавати короткострокові пікові 1200 Вт та оновити програмне забезпечення станції. Від цієї станції можна приблизно 12-17 разів зарядити смартфон, 5-6 разів зарядити ноутбук, 5-6 разів зарядити квадрокоптер, 10-15 разів зарядити камеру, до 3 годин запитувати пристрої потужністю 80 Вт, наприклад, невеликі будівельні прилади, до 2,5 годин запитувати пристрої потужністю 90 Вт, наприклад, невеликі холодильники. Далі в нас станція Blue Yeti EB70. Вже більш велика станція з наступними характеристиками. Максимальна потужність 1000 Вт, пікова 1400 Вт. Ємність батареї 716 Вт-годин. Час зарядки від електромережі від 3 до 4 годин. Вага 9,7 кг. Має наступні варіанти підключення приладів. Один 12-вольтовий роз'єм типу автоприкурювача, два 12-вольтових роз'єма DC5521, два USB-A, два USB-C стандарта Power Delivery, дві розетки на 220-240 вольт з чистою синусоїдою. Для заряджання станції тут один роз'єм, до якого можна приєднати зовнішній блок живлення від звичайної електромережі, кабель до автоприкурювача, який йде у комплекті, чи кабель до сонячних панелей, теж є у комплекті. Також на корпусі станції є ліхтарик, який теж працює у трьох режимах, ручка переноски та бездротова 15-ваттна зарядка. Роз'єми та ліхтарик також розділені
на сектори, у яких є окремі кнопки вмикання. Дисплей тут теж є, але відображує він менш інформації, ніж на попередній станції. Є індикація екорежиму, приблизний відсоток заряду поділений на сектори по 20%, вхідна та вихідна потужність. Така станція буде корисна, якщо вам потрібно заряджати ще більше смартфонів чи ноутбуків, або якщо ви орієнтуєтесь більш на використання приладів, яким потрібно постійне споживання електромережі. Її вистачить на 50-60 зарядок смартфону, 20-30 годин роботи LED-лампи потужністю 20 Вт, близько 7-8 годин роботи телевізора, 7-8 годин роботи приладів зі споживанням 80 Вт, 6-7 годин роботи приладів зі споживанням 90 Вт, чи 2-3 години роботи приладів зі споживанням 200 Вт. Та остання станція цього огляду – це велетень AC300 з блоком B300. Ця станція складається з двох великих елементів. У верхньому знаходиться потужний інвертор, знизу – акумулятор. Вони маркуються як AC300 – це верхній блок, та B300 – нижній. Продається цей набір разом, але додатково можна придбати додаткові B300 та збільшувати загальну ємність станції. AC300 з'єднається з B300 ось таким потужним кабелем. Цікаво, що нижню частину B300 можна використовувати окремо. Тут є 12-вольтовий вихід типу автоприкурювача, 100-ваттний USB-C з Power Delivery та USB-A з підтримкою технології Quick Charge версії 3.0. Але нас зараз цікавить, як це все працює разом. Максимальна потужність 3000 Вт, пікова 6000 Вт. Ємність станції з одним блоком B300 – 3072 Вт-години, але є можливість під'єднати відразу 4 B300 та зробити загальну ємність 12288 Вт-годин. Час зарядки з однією B300 приблизно 3 години. Вага AC300 – 21,6 кг, вага B300 – 36,1 кг. Як я вже говорив, на нижній частині на B300 є декілька роз'ємів, але саме цікаве знаходиться на верхній частині, там де знаходиться інвертор. Тут є один 12-вольтовий роз'єм типу автоприкурювача. Один 24-вольтовий роз'єм типу автоприкурювача. До речі, тут треба їх не переплутати. Два USB-A. Два USB-A з підтримкою Fast Charge. Один USB-C стандарта Power Delivery. Та 6 розеток на 220-240 вольт з чистою синусоїдою. Також на верхній частині станції є два майданчика для бездротової зарядки гаджетів. Для заряджання цієї станції тут є роз'єм для під'єднання до звичайної електромережі, додатковий роз'єм для заряджання від сонячних панелей, автоприкурювача чи 12-вольтового автоакумулятора. Також слід зауважити, що батарейний блок B300 можна заряджати окремо від AC300. Це може бути зручним, якщо у вас декілька B300. А ще можна одночасно заряджати цю станцію від електромережі та від сонячних панелей. У цьому випадку швидкість заряджання ще зростає. Таку станцію можна використовувати не лише для того, щоб напряму під'єднати якісь пристрої до неї. Ви можете зробити так, щоб ця станція запитувала весь ваш будинок чи квартиру. Тобто ви можете під'єднати цю станцію до електромережі вашого дому. Та вона буде подавати електричний струм з батареї до усіх розеток та до усього освітлення у вашого дому. Для цього треба дещо придбати ще окремо, але у цьому випадку ви будете використовувати цю станцію максимально. На станції знаходиться сенсорний дисплей, на якому відображається поточний статус підключень, заряджання та розряджання. Ви можете зробити деякі налаштування станції, а також подивитись статус під'єднаних акумуляторів. Ну і звісно, цю станцію можна під'єднати до додатку Blieti, але на відміну від попередніх станцій, вона під'єднується завдяки Wi-Fi, тобто до Wi-Fi мережі вашого будинку чи квартири. Тому доступ до налаштувань цієї станції ви будете мати з будь-якого куточку світу. Та й у цілому у цієї станції набагато більше налаштувань. Тут є графік заряджання, який дозволяє налаштувати, у який час станція буде поповнювати енергію від електромережі. Це зручно, тому що можна налаштувати зарядку вночі, коли тарифікація електрики нижче, чи тому, що вночі немає великого навантаження на електромережі нашої країни.
можна налаштувати мінімальний та максимальний відсоток заряду станції для більш дбайливого користування батареями. Можна налаштувати режим, при якому станція буде максимально пріоритетно використовувати енергію сонця. Це зацікавить тих, в кого є чи хто планує встановити стаціонарні сонячні панелі. Наскільки ж вистачить цієї станції? 45 разів зробити обіт у мікрохвильовці. Забезпечити 180 годин роботи флюоресцентної лампи. 3 години роботи електрообігрівача. 18 годин роботи персонального комп'ютера. 10 годин роботи повноцінного холодильника. 3 години роботи кондиціонера. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео дійсно було корисним та ви зрозуміли, як обрати станцію для себе. Поширте це відео вашим друзям, родичам, знайомим, які теж, можливо, зараз обирають зарядну станцію для дому та не розуміють, як в цим всім розібратись. Посилання на зарядні станції Blue Yeti я, звісно, залишаю у описі цього відео. А якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Реально, от прямо зараз. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну, ви зрозуміли. Усім гарного дня, мирного неба над головою та, звісно, слава Україні!